Я майор Татауро Іван, офіцер по зв'язкам з громадськістю, але знають мене всі як дядя Ваня. Трудова діяльність як дорослої людини була пов'язана саме з охоронною діяльністю. До початку 2014 року записався добровольцем в один із створених добровольчих підрозділів тоді системи МВС. У 14-му я прийшов на війну, щоб вона реально не перейшла війну моїх дітей, да? Там, сина, доньок. Так воно пішло, і от 10 років вже. Ну, це, напевно, знаєте, самий пік, сам пік як початку АТО, так і сам пік повноштабки. Да? Сам пік як початку АТО – це було звільнення Семенівки, Миколаївки, потім заход в перших групах в Слов'янськ-Краматорськ. І повноштабка – це було оборона Сватова, відступ зі Сватова і оборона Кременної. Там, якби, ну, все, що було настільки активно, настільки по-бойовому, по-справжньому. Ну, наскільки, звісно, сумно, тому що в цей період ми втрачали тих, кого знали особисто. Командиром нашої бригади були визначені мені завдання. По початках це накопичення саме бригади, ресурсу бригади з сучасними гаджетами, технологічними якимись новинками, для того, щоб бригада могла на рівні сучасної армії української воювати гідно і достойно. Далі ми продовжили нашу історію, яка була започаткована ще в 2020 році. Це відзначення полеглих наших побратимів і посестер орденом Хрест Героя, як відзнаку, як шану, як найвищою повагою до тих, хто поклав життя за свободу і незалежність нашої країни. Вшанування як живих, так і полеглих – це, можна сказати, без пафосу, це святий обов'язок тих, хто ще живі, тих, хто борються, виборюють нашу свободу і незалежність. Зараз у нас, опять же, рішенням командира започатковуємо таку круту ініціативу, як патронатна служба. Це дійсно буде дуже сучасне і дуже потрібне таке мегаформування з військовослужбовців і цивільних людей для підтримки родин загиблих, родин безвісті зниклих, родин полонених, а також поранених. Тобто ми нікого не забуваємо. Ті, хто опинились в шпиталі чи опинились в полоні, ми робимо максимально як бригада для того, щоб як повернути їх до нас, так і повернути їх до цивільного життя. Щоб це пройшло без якихось суттєвих навантажень на людину. Ми кожного поважаємо, кожному дякуємо і за кожного несемо відповідальність до того часу, скільки ми вимірено Богом. Ну, насправді ми хочемо бачити людей з внутрішньою мотивацією, тому що захист країни не можна ні купити за гроші, ні там під палки якось знати, чи якийсь там під страхом смерті, чи щось таке. Да? Тобто люди повинні чітко прийти в бригаду, чи в будь-який підрозділ, з мотивацією, що я йду захищати країну. Я є громадянин з великої літери, я є українець. І це моя особиста відповідальність перед майбутнім, як своєї родини, дітей, якщо є, да, так і перед майбутнім країни в цілому. Якщо людина була в цивільному житті, ну, виконувала певні функції, вона тут також може це реалізувати. Герої тут всі, але в реалі ті, хто напередку, це дійсно справжні герої, які безпосередньо на лінії зіткнення виборюють наше право на самоідентифікацію країни. Да. Але існує дуже багато підрозділів, які є допоміжними в виконанні піхотою своїх завдань. Від тилових до кадрових і медичних будь-яких. Тому кожен з цивільних спеціальностей людина знайде себе саме в реалізації максимальної віддачі і максимальної користі для підрозділу і для армії в цілому. Так, дійсно, рівень підготовки саме 24-й окремій механізованій бригаді відбувається на дуже потужному рівні. Певні моменти навіть командування сухопутних військ бере за основу те, що внедряємо ми. Наразі всі люди, які пройшли, вони проходять першочерговий курс для отримання військово-влікової спеціальності. Це мінімум якби місяць їх обкатують, готують, показують, дають такі ази. Називаємо курс молодого бійця. А далі, прибуваючи сюди в підрозділ, вони проходять додаткову підготовку. Якщо це люди, які безпосередньо будуть воювати, вони проходять підготовку саме на виконання завдань і вміння воювати з тими засобами, які їх надають як партнери, так і є у нас в наявності. Це першочергово. Далі, якщо все ж таки людина визначила для себе і має лідерські особистості, ми відправляємо на сержантські курси, називаємо курси лідерства, так і закордонним партнерам для навчання прийняття досвіду
ведення бойових дій країн НАТО, тобто країн-партнерів, і повертання сюди вже в якості інструкторів для навчання вже наступних поколінь мобілізаційних хвиль. 26-та бригада – це реально, знаєте, королівська піхота, і, ну, в першу чергу, це люди. Да? І от саме люди є основою будь-якої структури, хоч цивільної, хоч військової. 24-та бригада – це в реалі якби спільнота внутрішньо мотивованих людей, які пройшли дуже тяжкі моменти на початках повномасштабного вторгнення бойових дій, не зламалися, не зневірилися і вже на особистому прикладі заряджають молодих новоприбувших на героїзм, на подвиг, що ніхто з нас не був народжений для війни, але в реалі на нашу долю, на наше покоління, на наш час випала можливість бути для своєї країни, для її історичного процесу державотворення найкращими, найсильнішими, дійсно людьми з великої літери, які готові і взяли відповідальність за майбутнє країни в цілому. Чому треба йти в війська? Війна вже йде 10 років. В реалі вона ще за місяць, за рік не закінчиться. Да? І все одно всі пройдуть через це горнило бойових дій. Адже ми бачимо по лінії фронту, що супротивник наш нарощує свої ресурси і готовий йти до кінця. Чи готові ми? Ми готові. Але нам потрібна підтримка всієї української спільноти. Тому запрошую, як чоловік, як батько, як українець, нагадую, що боротьба у нас йде багато-багато століть. І на наше покоління, да, повторюсь, на наш час випала можливість бути справжніми героями, чоловіками, козаками, козачками, да, які через призму часу, через відродження в собі козацтва, воїнів, УПА, січових стрільців, можуть довести і показати всьому світу, що ми є нація, ми є сильні. І наш одвічний ворог, москаль, буде знищений. Ця земля багато бачила на собі окупантів, різних були, вона всіх приймала, і цих також прийме. Слава Україні! Героям слава!